реалізації публікацій в друкованих та інтернет-виданнях за статтю «Тут за хвилинку кафе може перетворитися на кінозал чи ляльковий театр», це, зокрема, про Indian Pacing, Ярослава Тимощук. Мені дуже подобається Марина і Кирило, мені видається, вони дуже добре вписалися в місто і так органічно в ньому виглядають, і начебто так вони й жили тут. Ось, українська мова є так, хіба є акцент? Так, ми ж не побачила Марину в вишиванці, потім не почула історію. І я думаю, що місту дуже пощастило, що в нас є такі люди, тому що вони багато роблять для міста, для культури. Цей фестиваль, який вже вдруге відбудеться, і це чудове затишне місто. Я думаю, ми навзаєм якось можемо вчитися щось приймати одне в одному. Те, що цікаво, і те, що пишуть про нас, я гадаю, що це добре. А не в плані того, що пишуть про нас, а те, що пишуть про такі історії людей, які є в ПО, але які дійсно роблять щось, ну, типу, щоб не було дійсно такого стереотипного сприйняття, що якщо ти там приїхав звідкись там, то ти погано точно. От. Щоб було, якби, ну, по-іншому сприймали, і це добре, що ці історії, вони є, і є таке бажання висвітлювати ці історії. Мені було дуже приємно, бо багато моїх колег нових, вони прочитали якось, я навіть не знаю, дуже з такими добрими словами підійшли до мене. Навіть кого я не знала і вважала, що вони мене не знають. Так, воно сприяло мені і в моєму приватному житті, допомогло мені якось інтегруватися більше в суспільство своє, до своїх колег і в моїй практиці. Скажіть, а як вам в Луцьку зараз? Тобто ви вже вважаєте себе лучанкою? Напевно так, бо я кажу, що у нас вдома в Луцьку. Коли я почала так говорити, напевно так, я вже стала лучанкою.